Шахрайство на людських смертях. Після пожежі в російському Кемерові та масових перевірках торгових центрів в Україні активізувалися шахраї. У Дніпрі невідомі почали дзвонити до керівників таких центрів і вимагати хабар за проходження перевірок. Представляються керівниками рятувальних служб, погрожують штрафами та навіть закриттям комплексів. Оля Павловська розповість. Телефон, фантазія та нахабність – це була триденна атака шахраїв із вимаганням грошей. Керівники ТРЦ підтвердили це і поскаржились справжнім рятувальникам. Проте писати заяву до поліції чи говорити про це на камеру ніхто з них не захотів. Від 1 до 5 тисяч доларів. За ці гроші шахраї обіцяли підприємцям бути поблажливими або ж взагалі скасувати перевірку на протипожежну безпеку. Хабар просили перерахувати на приватну картку у гривнях за курсом НБУ. Я обурений цим, це в мене немає навіть слів, щоб це все висказати. Це керівник обласного управління ДСНС. Саме його ім'я присвоїв собі телефонний злодій. До афери чоловік готувався ретельно. Свій номер зареєстрував на Андрія Кульбача та з сайту взяв фотографію начальника. Дзвонив керівникам ТРЦ із нагадуванням про перевірку і вимагав гроші. У мене є навіть інформація, що один із керівників навіть пішов на цей шантаж. І кошти були перераховані. Я жоден таких команд не давав і давати не буду. Ні один співробітник Державної служби надзвичайних ситуацій не звертався до них і не пропонував. Просто з кабінету керівника ДСНС телефонуємо самозванцю, кажемо дзвінок з ТРЦ і намагаємося уточнити деталі. Просто руководитель просив уточнити, на що можна рахувати. На мінімальні затрати, так скажемо, замічення. Невідомий каже, що усе узгоджено на найвищому рівні, а от запитання про гарантії його дратують. А вже коли буде перевірочка, тоді вже там самостійно не розбирайтесь. Якщо ви мені не вірите, або думаєте, що я офіцер, вас обманываю, ну, мені неприємно це слухати, тому це більше вам треба, ніж мені. Я все чув і сміявся, просто сміявся. Зухвалі це просто вражає до такої степені, що я не можу, я готов рвати її. Керівництво ДСНС звернулося із заявою до СБУ та поліції. Там вже з'ясували, картка, на яку збирають хабарі, належить жителю Ужгорода. Встановлюються особи, які представляються керівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та номери, з яких телефонуються. Та в подальшому буде вирішуватися питання з відкриття кримінального провадження за фактом вчинення шахрайських дій. Тим часом перевірки торгових центрів тривають. З понад 30 об'єктів на Дніпропетровщині вже перевірили 12. Перший пішов! У разі вимагання грошей рятувальники закликають підприємців одразу звертатися на лінію довіри та до правоохоронців, а передусім подбати про пожежну безпеку у своїх торгових центрах. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.